Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ви дивитесь «Знайомтесь іслам», де ми обговорюємо іслам та мусульман. Ми продовжуємо обговорювати обрані хадіси посланця Аллаха, саляллаху алейхи ва саллям. І сьогоднішній наш хадіс. Повідомляється, що слуга посланця Аллаха, Абу Хамза Анас ібн Малік, сказав, що пророк, саляллаху алейхи ва саллям, сказав: «Не увірує ніхто з вас доти, поки не буде бажати брати своєму того ж, чого бажає самому собі». Хвала Аллаху, Господу світів, мир та благословення його пророку та посланцю Мухаммаду. А потім, це дуже важливий хадіс, на якому ґрунтується, можна сказати, половина ісламу та всіх ісламських взаємин серед мусульман. Цей хадіс є втіленням слів Всевишнього Аллаха: «Ва'тасиму біхаблілляхи джаміам ва ля тафарраку», що означає: і міцно тримайтесь за релігію Аллаха та не розділяйтеся. І саме посланець Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, спонукав всіх мусульман бути єдиними та плекати взаємну любов одне до одного. Це по-перше. По-друге, в хадісі йдеться не про основу віри, а про її повноцінність. Тобто не можна сказати, що якщо людина не бажає своєму брату по вірі того, чого бажає собі, що вона є невіруючою. Так не можна сказати. І можна сказати, що це є певним недоліком віри такого мусульманина, але в основі така людина залишається мусульманином. Тобто можна зробити висновки з цього хадісу, що віра, вона не або є, або немає, а вона збільшується та зменшується. Саме так. Це один з доказів, який вказує на те, що віра збільшується або зменшується. Саме так. Також слід зазначити, що це досить важка справа – бажати, щиро бажати своєму брату або сестрі по вірі того, чого ти бажаєш самому собі. І це важко, можна сказати, для більшості людей, але не важко для щирої віруючої людини. Всевишній Аллах сказав в Корані: «Я умаляю інфа умалюм валя банун, ілля менет Аллаха бікальбін салім», що означає: «В той день не принесуть жодної користі ані діти, ані майно, окрім тієї людини, яка прийде до Всевишнього Аллаха із щирим та чистим серцем». Для саме до цих людей звернувся посланець Аллаха з таким побажанням, щоб бажати своїм братам по вірі того, чого бажає людина самій собі. Машала, чудовий хадіс. Взагалі, гадаю, якщо б всі люди слідували цьому хадісу, то взагалі ніяких би проблем не було. Так, було б ідеальне суспільство. Ідеальне, вже в цьому, але на жаль, житті. Цього неможливо досягнути, але гадаю, що ми маємо до цього прагнути. Прагнути це, цього так. Зробити. Так, баракалуфік. Загалом цей хадіс спонукає всіх мусульман скріплювати зв'язки між собою одне з одним. По-друге, цей хадіс, він поширює любов серед мусульман в її саме правильному розумінні. І по-третє, можна сказати, що цей хадіс вказує на те, що віра збільшується і зменшується, як ти зазначив щойно. І також те, що бажання добра для всіх мусульман – це є одним із відгалужень віри. І якщо зрозуміти цей хадіс навпаки, то можна також зауважити, що однією з ознак високої віри мусульманина є те, коли він не бажає для оточуючих його мусульман того, чого не бажає для самого себе. Тобто зворотній такий... Зворотнє розуміння хадісу. Добре, а тут в хадісі сказано, що саме своєму братові, тобто мусульманину. Саме так. А якщо не мусульмани, то як... Такі хадіси, якщо не ми зазначили, в них звертається посланець Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, до мусульман в першу чергу. Але це не виключає того, щоб добре ставитись до немусульман. Ми же не можемо просто робити також погані справи для немусульман. Правильно? Саме так. Тобто, насправді, мені здається, що цей хадіс, він підходить і для немусульман також. В першу чергу до мусульман, і по-друге, вже до немусульман. І в першу чергу, що ми могли б їм побажати, це саме ісламу. І взагалі, іслам – це найкраще, чого можна побажати оточуючим, як мусульманам, так і немусульманам. Тому що іслам – це покірність єдиному Богу. І щастя як мирському, так і у вічному житті. Звичайно. І на цій ноті ми завершимо цю передачу. Баракаллаху фікум. Залишайтеся з нами, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.